Обласний центр культури і мистецтва вирішив почати новий проєкт. Завдяки ідеї Ганні Булаковій, харківській художниці, ми розпочали пленери «Барви Слобожанщини». Шановні глядачі зможуть подивитися результати пленерів художників зі всієї України. Я хочу подякувати Ганні Булаковій за цю дуже гарну ідею і запропонувати вам, шановні глядачі, насолодитися виставкою. Тема нашого пленера «Харків туристичний» з художницями-аматорами, яких ми пригласили в наш город. Ми приїхали в самые красивые места в Харьковской области и посетили наикрасивейшие парки в самом городе Харькове. Везде писали по этюду, этюды дорабатывали уже дома. Хочу подякувати організаторам. Хочу подякувати Анні Булгакові, яка у нас завжди була поруч. Ми встигали все і помалювати, іноді навіть в двох локаціях в один день, і встигали поїздити по паркам. Глаза не сразу раскрываются, когда приезжаешь, потому что ты с поезда, сразу на пленер, тебе понятно, что нужно что-то собирать, в этюдник планировать как-то свое время. И уже на второй-третий день начинают раскрываться глаза, и ты начинаешь замечать, что действительно вау, все очень красиво, и есть куда, и где работать, в общем-то. Участники нашего пленера – это люди, приехавшие из других городов. География очень у нас обширная. Ужгород, Чернигов, Вышгород, Киев и Харьков. 5 участников приехало, несмотря ни на что, ни на погоду, ни на красную зону. Мы посетили Шаровку, Сковородиновку, парк Горького, парк Шевченко, Саржин Яр. Очень бегло просмотрели Полтавский шлях и наши монастыри и церкви в центре. Я сама из Чернигова, под впечатлением как от самого города, так и от его областей, от красот, от парков, от архитектуры. Здесь есть что писать, есть куда расти как художнику в плане даже развития написания архитектурных сюжетов, парковых. Хорошо развит, мне понравился парк Шевченко, парк Горького. Фонтанний комплекс. В Харкові вперше. І це місто мене зачарувало суто якоюсь бузковою димкою, якої не бачила я ніде. Європейські міста, вони дуже схожі один на одного, архітектура, але відчувається столиця початку радянських часів. Але також вразила чистота і велика увага до парку Горького. Ніде в Європі я не бачила стільки прибиральників, стільки охоронців, як парки Горького. Я приїхала із міста Вишгород Київської області. Я художник-аматор. Перший раз тільки в Харкові. Він мене просто здивував, вразив. Це місто контрастів, місто фонтанів, місто закоханих біля вашого фонтану закоханих. Просто це місто надзвичайне. І обов'язково хотіла би приїхати сюди з родиною і порадити своїм друзям, знайомим, щоб приїжджали тут частіше. І знаєте, бачачи наш красивий Харків, ми раді, що він Україна і що наша Україна надзвичайна. Дуже рада, що потрапила в це місто знову. Останній раз було 17 років. До речі, хочу сказати, що неймовірно змінилося місто. Сподобалось як в місті, так і за містом. Слобожанщина – це щось дивовижне просто. Сковородинівка. Таке затишне місто, наче місто сили. Відчуття таке, що ось хочеться або йогою займатися, або помедитувати. В Сковородинівці – це, знаєте, філософія і медитація. Под впечатлением от Сковородиновки, так, особенно тоже альтанка, дубы, аллеи липовые. Ця моя робота мала називатися
саме сковородинівські яблунька, які лежать килимом на цьому опавшому листі. Однозначно я під впечатлением від самої Шаровки, від усадьби, пруд, мостики, многоярусність ландшафта. Очень много локаций, где есть художнику, скажем так, разойтись кистью. Природа нам шептала, радувала, було гарно, сонячно, трошки морозно, але це не страшно. А також здивувало, наскільки все так затишно, по-домашньому, по-сімейному зроблено в Саржан Яру. Таке приємне дуже місце, і як завжди природа допомагає, осінь. І дуже приємно, коли наші роботи привернули увагу і дорослих, і дітей, і немовлят. Всі приходили, віталися, і нам було це дуже приємно, незважаючи на холодну погоду. На самому Харкові тут, мені кажеться, переписати, не переписати, і місяця не хватить. Як говориться, тільки от розігрілись, тільки розписались в живописі. Хочеться ще, але потрібно виїжджати, к сожалению, все закінчиться логічно. Щоб продовжувала своє логічне продовження. Сподіваюся, що нам все вдалося, і я вважаю, що це мій перший, але не останній візит до Харкова. Місто Харків просто the best. Всюди усміхнені, приємні люди, незважаючи на теперішні обставини. Ми вдячні вам, вдячні організаторам, вдячні нашій Анічці, вдячні Вірі Олександрівні, спонсорам, які нам подарували подарунки, дівчатам, які були разом з нами. Ми всіх вас любимо. Хочу подякувати кожній з дівчинок, з дівчат, хто був поруч і підтримували один одного, і допомагали. І співпраця дійсно така вийшла спільна, тому що кругом разом вийшло дуже гарно. Thank you.